Маленький принц, Аліса в країні чудес, Аладдін, рукавичка, колобок та ще з десяток казок за допомогою піску відтворюють вихованці Вінницького центру пісочного мистецтва. Софія Сірак пісочною анімацією займається 5 років, вже має нагороди. Нині, каже, навчає молодших. Розповідає, те, що малювати можна піском, вперше побачила в ресторані. Зараз хоче пов'язати з цим життя. Додає, малювати вміє, тім порівняти зображення на папері і на склі неможливо, аби вдосконалювати свої навички вдома ставили 3 столи. Коли прийшла до студії, мені вже потрібно було підвищувати свої знання, і я тоді освоїла графіку на папері з звичайними олівцями. Я кожного дня займаюся вдома, але часу займає справді багато для того, щоб ідеально підготовитися, і навіть коли на сцені у вас є якісь недоліки, ви можете зразу зрозуміти, як їх виправити. Пісок, яким малюють учні, м'якший за звичайний будівельний і трохи світліший. Його купують у спеціальних крамницях. Казкових персонажів піском діти відтворюють, бо готуються до встановлення рекорду України. Це буде масове виконання казкових сюжетів способом пісочної анімації. Діда з казки «Колобок» має намалювати Олександра Філоненко. Цікаво малювати, піском сипати. Я малювала на конкурсі Сполучені Штати Америки русалоньку. Марія Слободянюк центр пісочного мистецтва відвідує півроку. До рекорду України має намалювати колобка. Робить це за 55 секунд. Треба малювати пальцями там, сипати піском на стіл. А на папері треба кісточку брати або олівці малювати. Аби потрапити до книги рекордів, діти тренуються щодня. Гліб Малюта та Данило Кудлаєнко тренуються відтворювати своїх персонажів на час. Я буду малювати казочку рукавичку та персонажа мишку. Я малюю чеширського кота. Центр пісочного мистецтва у Вінниці працює 9 років, каже керівниця Світлана Мелобенська. Розпочали з маленької студії і 5 учнів. Нині таких тут 40. Усі готуються до встановлення рекорду. Казки поділили на кілька блоків. Першими будуть українські народні, потім ті, де головний герой – дівчинка, далі ті, де хлопчик. Буде також блок сучасних казок. Сценарій рекорду керівниця центру Світлана Мелобенська написала сама. Підібрані спеціально казочки по блоках для того, щоб легко було перевтілювати з однієї казочки в іншу, додаючи лише героїв або змінюючи образ того чи іншого героя. Наприклад, якщо це кіт в чоботях, то його легко змінити на кота Базіліо з Буратіно. Найскладніші – це останні казки, тому що останніх 5 казок – це з нуля намальовані казочки. Це витирається і наново наноситься картинка. 20 казкових сюжетів способом пісочної анімації за 20 хвилин вінничани мають намалювати 7 березня у театрі імені Садовського. Усе це відбуватиметься без глядачів у онлайн-форматі. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця.